Уберегти своє серце. Понад 400 тисяч українців щороку помирають від серцево-судинних захворювань. Прикарпатські медики переконані, через війну та вчасно недіагностовані хвороби кількість інфарктів з часом тільки зростатиме. Тож зараз фахівці додають, важливо забезпечити медзаклади обладнанням та сформувати мережу кардіоцентрів, аби у випадку госпіталізації пацієнт вчасно і безоплатно отримав допомогу. Тему продовжить Тетяна Дадак. Гострий інфаркт міокарда є причиною смерті у близько 20 випадках на 100 тисяч населення, а ще 50% пацієнтів після перенесеного інсульту отримують інвалідність. Проліковані на території України це є 33 тисячі 777 випадків, із них 3 808 – це є летальні. Тобто частка складає летальних з цієї структури захворювань серцево-судинних складає 11%. Найбільше таких випадків інфаркту приліковано в місті Київ. Медики наголошують, звичайний скринінг, як вимірювання тиску чи огляд у лікаря, допоможе запобігти потенційній хворобі. Кардіолог Андрій Ветраховський розповідає, в області є новітні методи діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Збільшується мережа діагностики. Наприклад, в плані діагностики захворювання серця є такий метод, називається конорофія. Тобто, людям вводять контраст серця, ми дивимося стан судин. Якщо донедавна це мали, скажімо так, хай буде Київ, вже потім перейшли, в нас були центри. Там міська лікарня з'явилась, то зараз у нас і кардіоцентр обласний, без сумніву, є. В Коломиї відкрилися, в Калуші. Тобто збільшилося кількість центрів, де ургентно, тобто хворий, в нього виникає, наприклад, якийсь біль, скарг, його доставляють на кареті швидкої допомоги. В заклад йому робить це процедуру, вона дійсно безкоштовна. Війна не причина ігнорувати стан свого здоров'я. Не всі звертаються до медичних закладів, не тому, що ми не маємо можливість допомогти, ми маємо можливість. Навпаки, фінансування і якість допомоги зараз стала краще, тому що і держава фінансує. Треба не забувати, все ж таки, за допомогою деяка з Європи, це апаратура, медикаменти, ми це все маємо, але люди не звертаються. В деякій мірі ще, можливо, впливає ментальність людей, тому що люди, знаєте, вважають, це дратуватись на лікування, чи я маю можливість. Ті самі, на жаль, переселенці, знаєте, в них є певне обмежене коштів, вони там мало заробляють, тому що розуміють, що, наприклад, на їжу, на дитину це важливіше, а на себе він нехтує, і збільшило кількість запущених випадків цих захворювань. З нагоди відзначення Всесвітнього дня серця в Івано-Франківську на Вічовому майдані 30 вересня консультуватимуть профільні спеціалісти. У цей день можна зробити кардіограму та одразу отримати поради від лікаря. Буде працювати мультидисциплінарна група, як і по інших наших акціях «День здоров'я». Це будуть і кардіологи, офтальмологи, ендокринолог, психолог. Буде проводитися вакцинація від кору, паротиту, краснухи, також від інших інфекцій. Буде проходити тестування на вимірювання рівня цукру у крові. Медики нагадують, ефективна профілактика неінфекційних хвороб – це збалансоване харчування, фізична активність та відсутність шкідливих звичок.